Дніпропетровський обласний центр зайнятості презентував інтерактивну карту вакансій у Дніпрі і області. За допомогою сервісу Google Maps тут можна побачити актуальні вакансії за місцем розташування роботодавця. Працювати з такою картою досить просто. Для початку потрібно вибрати ваш центр зайнятості. Після цього ви побачите усі відкриті зараз вакансії. Потім достатньо лише натиснути на спеціальну позначку, що відповідає вакансії, яка вас зацікавила. Після цього ви дізнаєтесь інформацію про працедавця, його точну адресу і телефон, а також відомості про запропоновану посаду, зарплатню, режим роботи та обов'язки. Посилання на карту з вакансіями міститься на сайті регіонального центру зайнятості.